Зоя Виноградова працює на швидкій з 2008 року. Всі ці роки жінка рятувала життя жителям Чернігівщини. Після того, як рідне місто зазнало нищівних ударів ворога, разом з родиною виїхала до Ужгорода. У нас там на швидкій, на екстреній допомозі був ремонт зроблений, все було нове, тільки туди не потрапив снаряд. Біля нашого будинку поряд чулися взриви, такі дуже були гучні. І після цього, мабуть, ми поняли, що пора вже збирати речі і виїжджати, поки є можливість. Вже місяць тут працює на станції екстреної медичної допомоги фельдшером. Виїжджає на виклики до пацієнтів Ужгорода та Ужгородського району. Тут дуже гарні люди, і вони мене дуже тепло прийняли. Ми дуже спрацювалися разом, і з ким би я не працювала, з лікарем, з фельдшером, у нас були дуже добрі стосунки, не було ніяких таких ситуацій, які неприємних не було моментів. Це було дуже добре. А це лікарка вищої категорії, яка працювала директором центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 міста Маріуполя. Жінка каже, що навіть під час вибухів лікарня не припиняла роботу. З 24 лютого, коли почалася війна, ми працювали в лівобережному центрі. По 4 березня, невзираючи на те, що було постійне бомбардування, ми ходили на роботу. Люди зверталися і зі своїми проблемами. Центр працював повноцінний робочий день з 8 до 20. То наші лікарі ходили на так звані виклики. Після того, як родина лікарів майже місяць просиділа у підвалі, прийняли рішення поїхати подалі від вибухів, адже їх приватний будинок у Маріуполі згорів ще у березні. Тому наважились осісти в найзахіднішому місті України. Тут, в Ужгороді, Ольга знайшла роботу і стала медичним директором приватного центру. Вирішили залишитися тут, тому що нам запропонували, я вважаю, що надійні і комфортне місце роботи і вимоги надійні такі. І я дуже думаю, що ми виправдаємо цю довіру, тому що нам допомога переселенцям, вона психологічно для нас дуже близька. Це ті люди, з якими прожили ми майже все життя. Катерина також із Маріуполя. 21 рік дівчина займається бальними танцями, з яких понад 7 викладає. Аби відволіктись від думок про рідне місто, Катерина в обласному центрі Закарпаття проводить заняття з хореографії. Сюди приїхали 1 квітня. Дякуючи Богу, у мене тут є родичі, які нас прийняли, і ми живемо в них, і можемо починати так життя, можна сказати, спочатку. Тому зараз ми з дівчатами, тільки з дівчатами танцюємо латину, тому що це, знаєте, завжди така мрія жіноча. В дитинстві багатьом забороняли танцювати бальні танці через брак грошей або через те, що не було партнеру, а зараз вони можуть собі це дозволити. І їм не треба партнер, щоб танцювати бальні танці. Тому я виконую таку їх маленьку мрію. Чимало жінок, які вимушено виїхали з різних куточків України, продовжують себе реалізовувати в Ужгороді. Проте кожна з них мріє повернутися додому і продовжити будувати свою кар'єру в рідному для них місті. Звісно, я мрію повернутися до рідного міста, але я мрію повернутися до українського міста. Тому я чекаю. Чекаю, поки Маріуполь стане українським повністю. Звісно, думаю повертатись, бо домівка є домівка. Робота, вона нікуди не ділася, там мене чекають, і теж потрібно їхати, там теж потрібна допомога. Так що будемо збиратись, коли буде така нагода, будемо їхати додому.